Катерина Майєр, голова громадського об'єднання Миколаївська обласна центральна спілка німців і німецької молоді «Відергебурт». Її сім'я у спільноті німців Миколаєва з 1994 року. Вже протягом 7 років бере активну участь в організації роботи спілки. Життєва позиція – кожен здатен зробити наш світ кращим. Доброго вам ранку! Доброго ранку. Ми вже трішки проанонсували нашу сьогоднішню тему, але нам сьогодні буде й допомагати в вивченні наших нових слів ще один ранковий гість, це пан Сергій. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Guten Morgen. Вже підготувалися до уроку? Репетирували так. Ці слова, які у нас є? Ці слова? Ні. Ці слова вже давно в нас є знайомі, то ми, як кажуть німці, і тому Guten Morgen для нас – це обидна, як доброго ранку, країна. Будете сьогодні мене вчити німецької мови. Ну, сьогодні, як я анонсувала, ми будемо дізнаватися більше про кухню, про різдвяну кухню Німеччини. От, зокрема, у нас на різдвяному столі традиційно є голубці, вареники, так? А от що можна побачити на різдвяному столі в Німеччині, пропоную дізнатися із нашого наступного сюжету. Різдвяна свята ніч в Німеччині проходить дуже спокійно, в колі сім'ї та близьких. За традицією, в цей день у німців прийнято одягатися в червоні і темно-зелені кольори. Вулиці міст прикрашені в основному в червоних і золотих тонах. Головні символи Різдва в Німеччині – ялинка і різдвяний фестиваль. Традиційне німецьке різдвяне частування – це смажені каштани, імбирні пряники, печені яблука і горіхово-імбирний пиріг в шоколаді. На різдвяних німецьких ярмарках продають глінтвейн. На столі у німців в Різдво повинно бути 7 або 9 різних страв. Вони уособлюють нове життя. Основа цих страв може бути різною – ікра, яйця, мак, боби, горох, пшениця. Вони також готують пшеничну кашу – аналог нашої куті. У Німеччині, як і в усьому світі, Різдво починається напередодні вечері, коли подають традиційний кекс «Штолень» і 10 видів пряного печива. Запалюють різдвяні свічки і роздають подарунки, а на вечерю обов'язково подають запеченого гусака або коропа. Тож зараз будемо обговорювати, так це чи не так, від очевидців безпосередньо. От щодо кольорів оцих светрів, наскільки воно є правдива ця інформація? Можна одягати светр якогось іншого кольору? Бо, наприклад, ми знаємо, що до нас крокує рік металевої миші, металевої криси, тому якось вже багато різноманітної інформації в інтернеті про те, що потрібно одягатися більш монохромно. Тут нам німці пропонують одягати червоне і зелене. Чому? Кожен колір символізує щось особливе. Червоний означає любов. Якщо червоному зустрічаєте, вас чекає любов сім'ї, любов оточуючих, любов Бога. Тобто це вдача. А зелений колір означає вічне життя, тобто здоров'я і сподівання на все найкраще. Угу. А щодо кухні, я пропоную, щоб нам її прокоментував пан Сергій, тому що знаю, що він полюбляє куховарити, так? Так, куховарити полюбляємо, та вся моя сім'я також любить та печеності, та інші страви, особливо новорічні та празднічні страви. На Новий рік, на Різдво, Різдво куховарити та випекати німці полюбляють також. Також різдвяний пірог – це Апфелькухен чи Бакенкухен, який печеться з яблуками, з ізюмом, з пряностями, з корицею. Також він є різдвяним пірогом, який ставиться на стіл і після святкування, святкування
він нарізається, і вся сім'я збирається і полюбляє його куштувати. До нашої студії ви також завітали не з порожніми руками, так? Що це, власне, таке? У нас зараз студія «Штолен» – це різдвяний пиріг, символ Різдва. Він відомий вже протягом багатьох століть. Перші згадки його в 14 столітті, а рецепт видозмінювався і десь вже устаткувався у 15-16 столітті. У кожній родині свій рецепт штолену. Класичний рецепт у нас зараз в студії. Він з марципаном, з родзинками, з мигдалем, з цукатами. Добавляється ванильний цукор, масло, тісто готується дрожджове. Запікається 175 градусів. Процедура дуже трудоємка за часом. Необхідно, щоб настоялась начинка. Її дуже часто замочують у ромі. У кожній родині свої рецепти стосовно начинки. Вона стоїть усю ніч і на наступний день вже готують тісто. Тісто дрожджове, додається все на смак, але класично ми назвали. Є також рецепти з маком, є рецепти з марципанами. У нас зараз класичний варіант. Переконана, що дуже смачний. Ми будемо його також куштувати, але вже поза кадром. Сьогодні дуже вже важко після такої всієї інформації, я думаю, вивчати нові слова. Але вже дуже потрібно і хочеться навіть. Що сьогодні за нові слова? Наскільки вони пов'язані з кухнею? Тому що я так розумію, що вони більше пов'язані саме з Різдвом. З кухнею пов'язані, тому що саме на Різдво готують все, що бажає душа. Класичний варіант готування – це гусак різдвяний, готують ротколь, капусту або щось за смаком. Дуже часто готують кльосен, кльоцки, відомо в Україні. Кльоцків необхідно непарне число. Гусак начиняється за смаком або яблуком, або чорносливом. І, в принципі, я скажу, важко є така традиція, да, дуже, дуже духмяно, пиріг дуже добре пахне. І вся кухня, вона дуже така, скажімо, багата. Да. Є традиції і у числі 7 або 9 страв. Головне, щоб це було непарне число. І тут вже на свій смак. У кожній родині свої рецепти, наприклад, у етнічних німців є теж своя випічка. Це рівелькухен, кребель, апфелькухен, те, що ми назвали. І також у кожній родині, навіть у кожному регіоні є свої якісь страви. Халіг-абенд, де халіг-абенд також називають, це святвечір, день, коли вже піднімається зірка і чекають народження дитини. Дігебурт Крісті. Христос, Єзус Христос – це Христос. Гебурт Крісті означає народження Христа. І він народжується вже 25-го. 25-го святкується день. В ніч з 24-го на 25-го, 24-го йдуть до церкви, до кірхи, моляться. На наступний день йдуть ще раз до кірхи, теж моляться, і вже 25-го за традицією сідають за стіл, тобто вже після служби можна святкувати. Але в нас тут є ще одне слово, так? Да, це особливе слово, це теж символ Різдва, дівайнах скрипи. В багатьох родинах ставлять під ялинкою, у церквах ставлять на алтарі теж під ялинкою. Яслі, да? Як це українською? Так, ну, яслі, да? Вайнах скріпа. Кріпа – це яслі, і це дитинка новонароджена. Взагалі можуть інсталювати навіть всю сім'ю, символ Різдва, тобто Марія, її чоловік Йосип і новонароджена дитина. Тобто вертеп завжди є в кожному будинку, так? Так, вірно, це вертеп. Давайте ми, дивіться, вже два слова, ну, я б не сказала, три слова вивчили, почули, як вони правильно звучать. Будемо сьогодні з паном Сергієм вчити їх правильно вимовляти. Давайте я як початківець буду другою, а ви будете першим. Добре. Так, і зробимо. Так. Підказуйте нам. Перший день після Різдва.
Der erste Weihnachtstag, перший день. Другий день – це der zweite Weihnachtstag, Stefanstag, називається Штефан. Це ви вже продовжуєте далі. Так, а як же по-іншому? А я кажу повторити перші слова. А, добре. Тому що я як початківець не знаю, як ці слова прочитати. Але дуже добре читає. І так, різдвяний вечір, святвечір, der Heiligabend. Heiligabend. І само дійство, сам святвечір – це Weihnachtsgrippe und die Geburt Christi. Geburt, правильно? Geburt. Так, наголос. Так. Weihnachtsgrippe und Geburt und Geburt, Geburt Christi. Дуже добре. Є. Читаємо далі? Далі. Наступний другий, перший, другий день. Так. Давайте ще раз. Перший день – це der erste Weihnachtstag. Другий день – це Weihnachtstag, Stefanstag. І третій – der Dreikönigstag, das große Neujahr. Ви, мабуть, дуже готувалися до ранкового ефіру, да? Так? Та ні. Це в кожному знак є ці назви святкового вечора і наступних днів, тому всі обов'язково знають ці назви. От святвечора, як і в Україні, як і на українській мові, то ті, хто вчить німецьку, так? Так, і хто вчить німецьку, повинен знати, як це зветься. Тепер пані поговоримо Катерина, про традиції. Докладніше. Чому у нас перший, другий, третій день мають зовсім різні назви? Перший, другий день – це коли народжена дитина, і вже у сім'ї, обов'язково у сім'ї святкують ці дні. Є таке поняття у християнстві як октава, 8 днів святкування Різдва. Тобто не тільки перший, другий день, а на протязі всього тижня йдуть святкування. Перший, другий день проводять у сім'ї, інколи на другий день на Штефанстаг йдуть у гості, а в інші дні обов'язково йдуть у гості. Тобто відвідують вас родичі, ви відвідуєте родичів, сусідів, друзів. Це вже дні святкування. І особливо важливо ходити до церкви, молитися. І є навіть спеціальні обряди, у кожен день є своя традиція. В один день можуть освячувати вино, у інший день дають благословіння дітям. Чи є також інші святки? Так, це ви вже прийшли до наступного слова, для Dreikönigstag, так його називають у католицькій церкві. Дуже часто протестанти, тобто лютерани, називають його Грозної Яр, тобто Великий Новий Рік. І це день, коли святкує Україна, це 6 січня. І на Заході це вже вважається завершення святів, але це теж особливий день. Особливо його шанують в Баден-Вюртемберзі, в Баварії, в Заксен-Анхальц, в Саксонії Анхальт. І в цей день діти одягнуті у волхвів, тобто в трьох королів. Dreikönigstag, це день трьох королів. Так? Так, вони переодягаються в Каспара, Балтазара і Мельхіора. А це імена волхвів, які принесли дари Христу. Мельхіор часто зображується з вимаженим обличчям сажею, тому що він був за історію таким східним обличчям. І, тобто кожен символ якийсь зображується особливо, тобто кожен з цих волхів має свій образ. Діти його дуже добре знають, одягаються і співають різдвяні пісні. В якості дарунків вони отримують солодощі також, як і в Україні, або невеличкі гроші. А ще я знаю, що там, де були ці дітки, там, де вони колядували, так, потім вони ставлять позначки на дверях. Так, да, це особлива традиція, вона більш стосується католицької традиції. Ставлять скорочені букви, перші букви імен волхів. Це Ві Каспар, Емві Мельхіор, Унбеві Бальтазар, як Бальтазар. Плюс ставлять ще дату, тобто рік. Цього року буде 2020 рік, і на усіх дверях можна буде побачити цю цифру. Також ставлять символ Христа.
А це є порукою щастя, добробуту, захисту будинку і благополуччя всієї сім'ї. Тобто в Німеччині, так як і в нас, обов'язково всі запрошують колядувати, щедрувати, і завжди, якщо хтось приходить, так, то завжди їх запрошують, так? Якщо це вважається дуже гарним знаком. Якщо прийдуть, обов'язково відчинять двері, також як в Україні ми знаємо цю традицію, якщо прийшли гості, то це вже Бог прийшов у дім. Така традиція. Так, сьогодні ми більше дізналися про Різдво. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з Катериною Майєр та допомагав нам у вивченні німецької мови Сергій Зупов. Дякую вам за таке гарне виконання слів, тому що я б так гарно, мабуть, саме не повторила би. Дуже дякую за приємну співбесіду. Данке. У вас є можливість привітати з Різдвом, побажати, передати привіт. Що ви, можливо, побажали би? Я бажаю всій Україні щастя, здоров'я, миру. Я бажаю, щоб у ваш дім завжди приходила радість, щоб Христос був поряд з вами і захищав ваш будинок і всю країну. Я бажаю також процвітання, відродження всієї Україні, свят і доброго настрою. Як буде німецькою мовою зі святом? Herzlichen Glückwunsch. О, це дуже довго вчити. Я думаю, що ми зараз обов'язково будемо вивчати це слово. Frohe Weihnachten. Так, будемо вчити вітання. Вам, друзі, дякую, що ви слухали нас і бачили.